Є бюджет, цифровізація, інфраструктура. На що іще витрачатимуть державний кошторис наступного року і звідки візьмуть гроші? Налякані й закриті. Дедалі більше країн обмежують в'їзд через омікрон. Чому у ВООЗ кажуть, що це не вихід і як діятиме Україна? Життя після корони. Постковідний синдром фіксують навіть у тих, хто хворів легко. Які його симптоми і як виглядає реабілітація? Пішов у батьки. Колишній австрійський канцлер оголосив, що кидає політику заради сина. Чи допоможе це йому відбитися від звинувачень у корупції? Більше сюрпризів. Біля головної ялинки України цього року буде найвищий вертеп у Європі. Чим іще здивують і що із карантинними нормами? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Швидко і майже без обговорень депутати сьогодні ухвалили державний бюджет. І хоча опозиція кошторис не підтримала, бо вважає його несоціальним, голосів у залі таки вистачило. Тож, за якими цифрами ми житимемо наступний рік? Якими будуть зарплати, пенсії, курс долара? Яким відомствам дали найбільше, а на кого державних щедрот не вистачило? Про все це нам розкаже Яна Танчак. Не під ялинку і навіть без бюджетної ночі. На ухвалення кошторису на наступний рік депутатам вистачило трохи більше години. За 268 рішення прийнято державний бюджет України на 2022 рік. Прийнято. Кошторис 2022 в уряді і монобільшості охрестили бюджетом розвитку та модернізації. Пріоритети, які були визначені президентом, Верховною Радою та урядом, збережені. Це зростання заробітних плат медиків, забезпечення житлом ветеранів АТО, збільшення стипендій студентам, зростання видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність, продовження масштабної цифровізації країни та підготовка до всеукраїнського перепису населення, розвиток інфраструктури, забезпечення потреб сектору безпеки та оборони. Основні цифри, за якими житимемо наступний рік, такі. ВВП – 3,8%, курс долара – неповні 29 гривень. Найбільше грошей спрямують на безпеку та оборону – майже 323 мільярди. Але найбільш фінансово успішним рік буде для медиків. Із 1 січня їхня мінімальна зарплата – 20 тисяч гривень. Для всіх інших – 6700. Із наступного жовтня. А прожитковий мінімум – 2600. Він має становити, за даними Держстату, 4389 гривень. А що ми бачимо в бюджеті? А ми бачимо, що не дотягує цей прожитковий мінімум навіть на 44%. Тобто люди отримують мінімальну пенсію і за неї, навіть за даними самої держави, проживуть не місяць, а менше, ніж половину місяця. Підвищення мінімальної зарплати на 200 гривень за рік. Це на 3% при інфляції 7%. В цьому бюджеті є збільшення пенсії мінімальної на 80 гривень, а потім ще на 80. Ну це знущання з людей, як їм жити. У міністра фінансів є пояснення, чому так мало. Не можна кожного року суттєво збільшувати розмір заробітної плати, тому що це впливає певним чином на інфляцію, на споживчий попит. Зараз є помірний ріст мінімальної заробітної плати, який дозволяє забезпечити виконання всіх зобов'язань соціальних. А де ж розвиток? Розвиток здебільшого президентських ініціатив. У пріоритеті – велике будівництво та цифровізація. Понад 4 мільярди спрямують на аероінфраструктуру та національного авіаперевізника. Трохи менше – на модернізацію залізниці. Обіцяють повністю профінансувати житло для ветеранів ООС. Мільярд виділять на поліпшення якості питної води. А що із соціальним блоком? Тут є проблеми. Викликає сумніви, що вистачить субсидій. Тобто обсяг субсидій, який передбачений, він однозначно менший, ніж в цьому році. Я думаю, що ми будемо робити додатковий перерозподіл коштів. Опозиційні фракції за бюджет не голосували. Ми вважаємо його незбалансованим. Ми вважаємо, що його надзвичайно важко буде виконати. І він не відповідає викликам, які стоять зараз перед Україною. Чому ми будемо голосувати проти цього бюджету? Тому що є так звані червоні лінії. На секретаріат, на Кабінет міністрів збільшили витрати на 2 мільярди гривень. Антикорупційний суд там 100 мільйонів гривень плюсом. Апарат Ради національної безпеки, так званий, насправді таємної канцелярії, плюс 80 мільйонів гривень. В той час, коли молодим сім'ям не надали допомоги, те, що ми вимагали.
Заклали в кошторисі і виплати для вакцинованих 3 мільярди гривень. Ба більше, їх почнуть отримувати вже цього року. Бо надвечір нардепи таки підтримали зміни до цьогорічного бюджету. І гроші виділили. Їх можна використати не лише на кіно, спортзал чи подорожі Україною. До переліку додали ще й книжки. Яна Танчак, Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Ну а перед тим, як голосувати кошторис, депутати ухвалили документ, який має сприяти наповненню бюджету. Ресурсний законопроект 56.2.0. Його норми передбачають введення нових податків. Яких саме і чому експерти та депутати говорять про тотальне подорожчання товарів і послуг? Олена Логінова про все докладно. Як його тільки не називали, і антиолігархічним, бо мав змусити великий бізнес платити більше в держскарбницю, і скандальним, бо з його нормами були згодні не всі. І правок подали понад 10 тисяч, та насамперед він є ресурсним, бо законопроект 56.2.0 – одне з джерел бюджетних прибутків. Наші попередні оцінки вартість законопроекту 30 мільярдів гривень, але треба розділити, частина піде в місцеві бюджети, частина в державний бюджет. Та з чиєї кишені візьмуть ці гроші? Почнемо з олігархів. Що змінилося для них? У податковому законопроєкті прописали підвищення ренти, зокрема, на видобуток залізної руди. Ставку рентної плати на залізну руду прив'язали до ринкової вартості руди. Тобто про оподаткування якихось надприбутків великих бізнесів в даному разі не йдеться. Йдеться про те, що запроваджена норма, яка, власне, використовується в переважній більшості податкових систем світу, там, де йдеться про оподаткування залізної руди. Тому, якщо вартість руди на світових біржах буде висока, відповідно, ті, хто добувають в Україні руду, платитимуть більше ренти. Якщо з великим бізнесом зрозуміло, то як 56.2.0 вплине на нас із вами? Першими під удар потрапляють власники землі поза межами міст. Маєш більше 1 гектара – плати податок, не менше 5% від середньої вартості землі. А якщо ви продаєте городину, теж готуйтеся ділитися з державою. За дохід більше 78 тисяч гривень на рік – 18% ПДФ. Стільки ж треба буде віддати за продаж третьої квартири протягом року. Ми говоримо про одноосібників, які не зареєстровані, які сьогодні вирощують сільськогосподарську продукцію на своїй землі для себе і тільки лишки продають. Як бути їм? Більше 72 тисяч гривень ви вже йому заставляєте сплачувати 18% податку і ще 1,5 військового збору. Селянин не витримає. Цим законопроектом ви 10 мільярдів вирішили навантажити селян. Сьогодні вже найбільший рівень безробіття. Сьогодні понад 40% економіки країни працює в тіні. І замість того, щоб захищати людей, замість цього ви продовжуєте експериментувати. Експериментувати над фермерами, над національними виробниками, над тими людьми, хто сьогодні захищає країну та є дійсними економічними патріотами нашої держави. Збільшення податкового навантаження неодмінно призведе до зростання цін, кажуть експерти. До речі, в законопроєкті збільшили акциз на алкоголь на 5%. Коли ми говоримо про товари широкого споживання і послуги, наприклад, мобільний зв'язок, то так, є велика вірогідність того, що вони здорожчують, оскільки підвищуються акцизи. Акцизи – це податок, як і ПДВ, на споживання, який в кінцевому підсумку сплачує кінцевий споживач. Тобто ми з вами, купуючи в магазині алкогольну продукцію, тютюнові вироби, бензин, знову ж таки, пальне. Індексація всіх рентних платежів – це прямо впливає на споживача. Тобто вся цепочка всіх товарів, які виготовляються в Україні, буде зростати мінімум додатково після цього закону на 14-15%. А ще експерти застерігають і про ймовірне збільшення тиску на малий бізнес. Тому що фактично податківці можуть без рішення суду списувати кошти. Це точно суперечить законодавству, Конституції, да? Тому що ніхто, крім суду, не має права взяти і забрати кошти. Норми законопроекту 56.2.0 можуть запрацювати вже з 1 січня, після того, як підпише президент. Олена Логінова, Юрій Романюк, подробиці, телеканал «Інтер».
До 8 мільярдів гривень підвищить суму на виплати вакцинованим українцям. Це на 2 мільярди більше, аніж планували. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, суму переглянули через велику кількість звернень. Вакцинація залишається національним пріоритетом. Це питання безпеки країни, тому уряд продовжує впровадження програми виплат по 1 000 гривень для всіх вакцинованих громадян. На старті програми отримання коштів відбуватиметься через додаток «Дія». Це найшвидший і найпростіший спосіб. Фактично 100 офлайн-пунктів підтримки «Дії» надаватимуть практичну допомогу по всій країні. Ціль програми – підтримати бізнес, який постраждав внаслідок пандемії, та простимулювати вакцинацію в державі. Ще одним стимулом для вакцинації можуть стати новорічні свята, бо якщо ви плануєте поїздку, вам насамперед знадобиться ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Без нього потрапити, приміром, у готель чи ресторан не вдасться. Незабаром розпочнуться новорічні та різдвяні свята. Клієнти на зимовому відпочинку повинні мати документ, що підтверджує вакцинацію від COVID-19 або негативний результат тестування чи довідку про одужання. COVID-документ у відпочивальника повинен бути з собою постійно. Відповідальність за організацію та виконання заходів покладається на власників бізнесу. У випадку відсутності у відвідувачів чи співробітників необхідних документів, власник закладу може понести відповідальність. Йдеться про штраф від 34 до 170 тисяч гривень. А щоб вберегтися від нового штаму «Омікрон», Україна закриває кордони. В'їжджати заборонили громадянам кількох південноафриканських країн, де зафіксували спалах цього різновиду ковіду. Водночас українці, які звідти повертаються, мають відбути двотижневу самоізоляцію. Так само захищається і решта світу. Країни одна за одною запроваджують нові правила для мандрівників. Попри це, зупинити «Омікрон» не вдається. Про перші випадки вже заявили у Бразилії. Раніше про інфікованих повідомили Канада, Австралія та Велика Британія. Загалом новий штам засвітився більш як у 20 країнах. Чому обмеження не допомагають, розкаже Вікторія Парфенюк. Щоденні оновлення правил в'їзду чекають туристів, охочих потрапити до ЄС. Єврокомісія рекомендує країнам-учасницям Союзу переглядати правила подорожей щодня, аби стримати поширення нового штаму «Омікрон». На рекомендації уряди реагують миттєво. Перше рішення стосується мандрівників, які приїздять поза меж Європейського Союзу. Для них ми вирішили запровадити обов'язкову умову – наявність негативного тесту, зробленого не менше, ніж за 48 годин, незалежно від того, вакциновані вони чи ні. На повну ізоляцію майже весь світ відправив Південну Африку. Країни-члени ЄС, Велика Британія, Японія, Канада, Ізраїль, а тепер і Україна закривають кордони для мандрівників із 7 африканських держав. Серед них – ПАР, Ботсвана та Зімбабве. Тож іноземців із цих країн не пускатимуть, а своїх відряджатимуть на карантин. Усе через поширення штаму «Омікрон», який уперше виявили саме в Південній Африці. Таку ізоляцію не схвалюють ні ООС, ні ВООН. Це неприйнятно, коли певну частину світу, одну з найуразливіших економічно, прирікають на локаут. Вони стали лише тими, хто виявив існування нового варіанта. Я закликаю до здорового глузду. У нас є інструменти, щоб зробити подорожі безпечними, тож скористаємося ними. Інформації щодо мутації наразі обмаль. Науковцям потрібно зо 2 тижні, щоб дослідити новий вид вірусу. Наразі дані вказують на те, що він здатен оминати вакцинальний захист. У США вже зафіксували інфікування повністю імунізованого пацієнта. Водночас не підтвердили жодного смертельного випадку. Науковці сподіваються, що щеплення принаймні вбереже людей від складного перебігу недуги. Ми знаємо, що в людей старших за 45 років із супутніми захворюваннями найвищий ризик розвитку тяжкої форми після інфікування, чи то омікроном, чи то дельтою, чи будь-яким іншим варіантом. Тож знаємо, що вакцини таки допомагають. Звісно, потрібно ще з'ясувати, наскільки ефективно, та ми вважаємо, що імунізація все одно захистить від тяжкого перебігу, як і від інших мутацій вірусу.
Наразі омікрон виявили в 23 країнах. Найбільше випадків – у ПАР. Національний інститут вірусології заявив, що більше як 70% усіх інфікувань за останній місяць пов'язані з новим штамом. В країну вже спорядили команду експертів ВООЗ, аби допомогти впоратися зі спалахом вірусу. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». Перехворіти на коронавірус ще не означає одужати. І навіть якщо в людини була легка форма, організм може давати збій навіть через 3 місяці, так кажуть лікарі. Чи можна врятуватися від тривалого ковіду, запитала наша Марина Михайловська. В даний момент я чувствую, як зжимаються у мене кісті і голінь. Так Маргарита проходить пресотерапію. Ця процедура зараз дівчині вкрай потрібна. Компресійний масаж їй прописав лікар, щоб полегшити стан після ковіду. 2 тижні температура держалась стабільно, і вона не спускалась. Навіть парацетамолом, міфрикольним, нічого, це не допомагало. І тільки домашнє пітьо, велике кількість води потрібно було пити. Маргарита перехворіла на коронавірус минулого місяця. Проте слабкість, важке дихання і запаморочення непокоїть і досі. Сімейний лікар дав направлення на курс реабілітаційних процедур. За рахунок стиснення розширюються лімфатичні судини, виводиться зайва рідина з організму, а з ними шлаки та токсини. Також покращується кровообіг. За рахунок цього зменшуються набряки. У пацієнта зростає імунітет. Та курс реабілітації призначатимуть не лише після тяжкого перебігу недуги. Відновлення потребують часто й ті, хто перехворів безсимптомно. Пацієнтів на реабілітацію направляє сімейний або профільний лікар. І вже у відділенні розписують необхідний комплекс процедур. Зокрема, ручний масаж, протизапальну терапію, карбокситерапію, коктейлі та кисневі інгаляції. Окрім нових модних маніпуляцій, позитивний ефект дає і спеціальна гімнастика. А в багатьох випадках потрібен ще й психотерапевт, адже ковід провокує навіть розлади нервової системи. Це дуже добре, що безплатно, тому що ми пенсіонери, нам дуже це накладно, якщо платити. Допомагати людям із постковідним синдромом у Херсонській поліклініці взялися ще рік тому. Щомісяця курс лікування тут проходять до 20 пацієнтів. Лікувальну програму розробили самотужки, спираючись на власний досвід боротьби з коронавірусними ускладненнями. Реабілітація хворих на ковід потрібна всім. Чи то легкий перебіг був цієї хвороби, чи люди важко хворіли. Чим раніше починається реабілітація, тим швидше йде прискорення відновлення організму. Втома, задуха, проблеми із серцем, порушення сну, біль у суглобах та м'язах – це лише стислий перелік проявів постковідного ураження. Якщо ви перехворіли, але вас непокоїть хоча б один із симптомів, слід звернутися до сімейного лікаря. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсон. Додаткові премії зможуть отримати столичні медики. Відповідний проєкт подав на розгляд Київради Віталій Кличко. За словами мера, лікарі одержать 10 тисяч гривень, середній медичний персонал – по 8 тисяч гривень, молодший – 6. Гроші виплатять вже у грудні, якщо депутати на наступному засіданні за це проголосують. Я подаю проєкт рішення про додаткові виплати премії столичним медикам, які як вторинні та первинні ланки. Щоб наші медпрацівники за їх справжній героїзм при подоланні пандемії, проведенні кампанії з вакцинації отримали матеріальне заохочення. 31 мільйон євро на 3 роки. Саме стільки надасть Європейський Союз на підтримку української армії. Ці гроші надійдуть у межах новоствореного Європейського фонду миру. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На що витратять гроші, вже відомо. На військову медицину, мобільність і логістику, а також на структури кіберзахисту. На Донбасі поранений український військовий. Противник і далі активно застосовує заборонені калібри. Сьогодні наші позиції обстрілювали з мінометів та протитанкових гранатометів. Зупинити атаки вдалося лише вогнем у відповідь. Більше розкаже Руслан Сміщук. Розмитою ґрунтовою дорогою на армійській вантажівці, бо легший транспорт тут зараз не прийде, ми прямуємо до передових позицій. У якийсь момент водій тисне на педаль газу сильніше. Дорога проглядається. Велика вирішення зправження. Турами.
На цій ділянці водій їде максимально швидко, адже вона прострілюється. Тут часто застосовують керовані протитанкові ракети, так звані «Втори». От ви можете бачити сітки. Вони зменшують ворожим спостерігачам зону видимості, а відповідно і шансів на влучний постріл менше. Це лінія оборони біля Новоолександрівки, що міститься між контрольованою нами Попасною та окупованим Первомайськом. Ворожі бліндажі тут добре видно. І саме на цьому напрямку супротивник часто застосовує керовані ракети. Заїжджають групи туристів, і вони працюють на своїх напрямках. Дуже професійно діють. Вони заводять ракету, вони можуть її навіть завести прямо в бійницю, вони попадають прямо в пост. Періодично тишу навколишнього степу розривають кулеметні черги. Коли ворог починає гатити з кулеметів, це добра ознака, розповідає Володимир. Вояк на фронті з 15-го року. Пояснює, якщо стріляє, значить боїться. Гірше, коли навпаки, тихо. Щоб було повністю тихо, то, напевно, щоб було страшно, щоб без... Якщо десь щось стріляє, значить щось, якісь є рухи. А тиша? Тиша напрягає, розумієте? Того, що коли є, ну напрягає. Чому? Того, що при тиші, значить, що щось можуть готувати. На жаль, іноді ворог все ж влучає. Сьогодні вночі ворожий снайпер застрелив 22-річного Валерія Гіровкіна. Родом з Краматорська, хлопець загинув на рідній Донеччині. Із зони ООС Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Захист України. Про це два дні говорили на саміті НАТО у Ризі. Міністри закордонних справ країн-членів Альянсу та його очільник дали чітко зрозуміти, що повторне порушення територіальної цілісності нашої держави дорого коштуватиме. На яку підтримку ми можемо розраховувати, які перспективи членства в Альянсі має Київ? Про це далі. Небезпека на східному фланзі, тероризм, міграційна криза і неспокійні Балкани. Старі й нові безпекові загрози на порядку денному саміту НАТО в Ризі. Топ-дипломати 30 країн-членів Альянсу прибувають на довгоочікувану зустріч. Саміт проходить напередодні затвердження нової стратегічної концепції НАТО, яка не оновлювалася з 2010 року. Та головною темою стали не пункти і положення, а Україна. Військового загострення Альянс хоче уникнути. Водночас готується до найгіршого сценарію. Нам треба бути готовими до найгіршого, і ми повинні донести до Росії меседж, що вона має відмовитися від військового вторгнення в Україну. Інакше Захід відповість санкціями, яких у Москві ще не бачили. Обмеження анонсував держсекретар США Ентоні Блінкен. Ми чітко дали зрозуміти, що в разі, якщо Росія і далі йтиме шляхом конфронтації щодо України, наша реакція буде рішучою. Зокрема, йтиметься про радикальні економічні заходи, від яких ми в минулому відмовлялися. Враховуючи серйозність загрози, яку несе потенційне нове вторгнення Росії в Україну, європейський континент зараз може опинитися у дуже критичній ситуації. Ми вважаємо, що необхідно проявити силу, щоб потім не довелося її застосовувати. У разі потреби НАТО може додатково перекинути до Латвії до 40 тисяч бійців. Чи готова Україна доєднатися до Північноатлантичного альянсу, вирішуватимуть його члени. У Росії немає права вето у цьому питанні. Про таке заявив генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. За кілька годин до цього Володимир Путін запропонував діалог з альянсом, щоб юридично закріпити відмову НАТО від розширення на схід коштом України. Столтенберг не лише заперечив цій ініціативі, але також назвав Київ цінним партнером. Та розраховувати на гарантії безпеки чи колективну оборону наша держава без членства не може. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер». 12 років за допомогу вбивці. Шевченківський райсуд Києва виніс вирок водієві, який підвозив кілера на місце вбивства Дениса Вороненкова. Це екс-депутат Російської Держдуми, якого застрелили у Києві у березні 17-го року. Ярослава Тарасенка визнали винним у пособництві, а от іншого фігуранта Олександра Лося виправдали. Йому закидали стеження за Вороненковим. Другий вирок прокуратура обіцяє оскаржити. Польща і Німеччина обурені пропозицією Єврокомісії щодо мігрантів на білоруському кордоні. У Варшаві заявили, що Брюссель запропонував абсолютно протилежне рішення, тому що просив польський уряд. Про що саме йдеться, розкаже Олена Абрамович.
Через Білорусь і Польщу до ЄС дороги немає. Доноститься до відома мігрантів у Варшаві намагаються вже декілька місяців. Спосіб простий – нелегалів розвертають на кордоні назад у Білорусь, запитів про надання притулку не приймають. У Брюсселі спочатку такий підхід критикували, потім визнали – штучна. Мігрантська криза є елементом гібридної атаки на ЄС від Лукашенка. Проте взаєморозуміння знову зникло, коли Єврокомісія презентувала план порятунку для Латвії, Литви та Польщі. Звичайно, державам-членам, яких найбільше зачепила ситуація на кордонах, було складно впоратися. Тому вони звернулися до нас по юридичні роз'яснення, що можна робити, а що ні. Тож ми презентуємо це тлумачення правових норм у нашому пакеті рішень і очікуємо його дотримання. Це комплексний, змістовний пакет, який із одного боку забезпечує нашим трьом державам-членам усе їм необхідне і водночас повністю підтримує, поважає та зберігає наші цінності, а саме право на притулок, принцип невислання та повна повага до основних прав. Тим, хто застряг на кордоні з боку Білорусі, Єврокомісія пропонує дозволити просити притулок просто на КПП, а ще дати їм на це більше часу. І це повна протилежність тому, чого очікували в Варшаві від Брюсселя, заявив посол Польщі в ЄС. Це гібридна атака, це не міграційна криза, тому продовження процедури надання притулку, запропоноване комісією, де-факто може призвести до краху або дуже серйозної кризи в системі роботи ЄС. Польща та інші країни, які борються з цією проблемою, пропонують навпаки – зупинити процедури надання притулку на час гібридної атаки. Звучить критика щодо пропозицій Єврокомісії від деяких інших дипломатів. Мовляв, люди їдуть з країн, де немає кризи чи війни, там просто нижчі стандарти життя. Вони порушують законодавство ЄС, а Єврокомісія тепер відбілює все це. Незадоволення висловили і німецькі євродепутати. Україну через Польщу та Білорусь уже потрапили 10 тисяч мігрантів. Незрозуміло, як ці послаблення застосовуватимуть на практиці та як вони допоможуть державі-члену в надзвичайній ситуації або вразливим людям, які опинилися на кордонах. Навпаки, нові заходи створять важкий тягар для держав-членів у питаннях розміщення людей та фінансування. За останні тижні додому з Білорусі повернулося близько 2000 іракців. За оцінками міграційного агентства ООН, на кордоні лишається ще щонайменше 7 тисяч мігрантів. Активно завозити їх до країни Білорусь припинила, допомогли санкції від ЄС. У Брюсселі підготували пакет, до якого включили 17 осіб та 11 компаній. Це не лише причетні до перевезення мігрантів, а й відповідальні за політичні переслідування білоруських активістів. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Прощавай політику. Із наймолодших лідерів у світі колишній канцлер Австрії Себастьян Курц вирішив піти з влади. Чому і що він робитиме далі? Про все це нам розкаже Тетяна Логунова. Для австрійців рішення Себастьяна Курца стало цілковитою несподіванкою. Сьогодні вранці політик запросив журналістів на прес-конференцію і повідомив, він іде з політики. Тобто залишає посади лідера партії, керівника фракції в парламенті та відмовляється від депутатського мандата. Як ви можете собі уявити, це рішення далося мені нелегко, але я не засмучений. Я дуже вдячний за все те, що зміг пережити та разом із командою зробити для Австрії за останні роки. Чим займатиметься надалі, Курц ще не вирішив. Спершу зробить паузу і присвятить себе вихованню сина. Кілька тижнів тому в політика народився первісток. Починається новий розділ мого життя. Я вельми радий, що зможу провести час із рідними перед тим, як візьмуся за нові професійні проєкти. Це вже не перша подібна прес-конференція Курца. На початку жовтня він так само зібрав журналістів і повідомив, що йде з посади канцлера. Через гучний скандал Курца та ще кількох чиновників запідозрили в корупції. Начебто вони витрачали бюджетні кошти на проведення маніпулятивних соцопитувань на користь Австрійської народної партії. А потім теж за гроші платників податків публікували ці дослідження в низці приватних видань. Звинувачення у корупції, до речі, Курц досі називає безпідставними і готовий доводити це у суді. Утім, чи дійде до судового процесу в його справі, наразі невідомо. Розслідування триває.
Себастьяна Курца вважали одним із наймолодших політиків у світі. У 27 років став міністром закордонних справ Австрії. У 31 очолив партію, виграв вибори і став канцлером країни. Уряд він очолював двічі, доки не оголосив про завершення політичної кар'єри. Нині Курцу 35. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Газ по-новому. Українська регіональна газова компанія представила унікальний водневий проект на міжнародній енергетичній виставці в Італії. Ним передбачено одночасне транспортування по трубах природного газу і газоводневої суміші. За словами фахівців, ця технологія є екологічною. Перед світом зараз стоїть надскладніша задача, як знизити темпи глобального потепління та зберегти планету для майбутніх поколінь. Це і є декарбонізація. РЕК, як і провідні енергетичні компанії світу, досліджує зараз можливості використання водню як абсолютно кліматично нейтрального вида палива. Енергетичний перехід може зайняти різний час для різних країн. Але одне можна сказати напевно, те, як ми виробляємо, транспортуємо та використовуємо енергію, швидко змінюється. Спільно з європейськими партнерами ми готуємо нову енергетику до викликів декарбонізації та збільшення споживання в світі енергії. Наші напрацювання в рамках чистої енергії, а саме біометановий і водневий проєкт, дають можливості для розширення перспектив енергетики в Україні. Канатка розбрату. Столична прокуратура оскаржує будівництво канатної переправи через Дніпро, яка мала сполучити арку Дружби народів із Трухановим островом. Компанія, яка перемогла в інвестиційному проєкті, вже почала встановлювати обладнання атракціону, аж раптом з'явилися противники цього задуму. Більше знає Даніл Снісар. Надвечір під господарським судом Києва людно. Це представники асоціації канатних парків прийшли підтримати зведення тролею на арці Дружби народів. Його будівництво на черговому судовому засіданні оскаржує прокуратура. Відповідно до наданих товариством відомостей, вказаний учасник конкурсу зазначив про наявність в нього значного досвіду реалізації різноманітних проєктів, а також про те, що має багаторічний досвід експлуатації аналогічних об'єктів. Однак, зазначені товариством відомості про наявність досвіду з реалізації подібних проєктів документально не підтверджені. Довід прокурора зводиться лише до того, що на думку прокурора, лише суб'єктивно, особисто, активна країна зобов'язана була надати дозвіл на облаштування об'єктів підвищеної небезпеки, щоб підтверджувало наявність досвіду. Ще у 2020-му КМДА провела інвестконкурс на зведення канатки. Перемогла тоді компанія «Активна країна». Вона запропонувала найнижчу ціну. Відповідає всім умовам інвестиційного конкурсу. І на інвестиційній комісії було визначено переможцем інвестиційного конкурсу, то «Активна країна». Сама ж компанія-переможець працює з 2015 року і втілила у життя вже десятки проєктів і в Україні, і за її межами. Компанія зареєстрована в 2015 році, компанія веде подібну діяльність не тільки в межах території України. Тобто в Європі ми потрібні, тут ми потрібні наче як інвестор, але на етапі власне виконання своїх інвестиційних зобов'язань ми наштрикуємося на якусь дивну реакцію суспільства. Із проблемами компанії зіштовхнулися вже на початку монтажних робіт атракціону біля арки Дружби народів. Тролей, власне, мав поєднати це місце з Трухановим островом. Варто додати, що споруда не капітальна, а тимчасова і не є об'єктом будівництва. Активна країна навіть гроші встигла внести на реалізацію проєкту у міський бюджет. Тоді ж на інвестора почали тиснути. Наразі ми наштовхнулися на те, що починається підніматися бруд, якісь образи в сторону нашої компанії. Причому це не просто образи, це закиди. І безпідставні закиди, що начебто ми незаконно це зробили, що начебто ми там дотичні до якихось корупційних там схем, до того, що ми не маємо досвіду, що, ну, власне, тобто от компанія якимось дивом перемогла. За словами директора «Активної країни», виступати проти зведення канатної дороги почали деякі місцеві депутати, навіть мітинги організовували. От тільки їх учасники не завжди могли пояснити, проти чого виступають. У мене зараз трошки голова болить. За вирубування, щоб не вирубали ті дерева, щоб дишали люди воздухом. Намагання зірвати інвестпроєкт у компанії вважають тиском на бізнес. Та все ж розраховують будівництво тролею завершити. А поки ж судова тяганина триває. Даніл Снісар, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер».
збільшити соцвиплати для людей з інвалідністю, а ще відновити роботу Слов'янського курорту для оздоровлення та реабілітації. І з такими вимогами опозиційні депутати звернулися до президента, уряду, парламенту напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю. Вони провели зустріч із громадськими організаціями. Они просят, чтобы хотя бы их выплату в 1900 гривен в месяц, которую сегодня им платят, проиндексировали до реального прожиточного минимума. Чтобы им дали возможность и простимулировали работодателей, чтобы люди с инвалидностью могли также работать и зарабатывать сами себе деньги. Мы зарегистрировали 7 законопроектов в парламенте, где также показали пути решения этих вопросов. Біля штаб-квартири ООН помітили озброєного чоловіка. Поліція Нью-Йорка розпочала спецоперацію, будівлю оточили. Працівникам ООН рекомендували заховатися в установі. У прямий ефір одного із тамтешніх телеканалів потрапив чоловік із наставленою на шию рушницею. На вигляд йому було близько 60 років. Поліція намагається зараз налагодити діалог із чоловіком, та поки що безрезультатно. На гачок не натискав. Голівудський актор Алек Болдуін дав перше інтерв'ю після трагедії на знімальному майданчику стрічки Іржа, де загинула українська операторка Галина Гатчинс. Запевнив, того дня стріляв не він. Мовляв, ніколи б не скерував на колег пістолета, а тим паче не натиснув би на спусковий гачок. І додав, що бойових патронів на місці фільмування не мало бути. Резонансний інцидент, я нагадаю, стався 21 жовтня на ранчо у штаті Нью-Мехіко. У Кривому Розі водій вантажівки збив жінку та її 5-річного сина. Мати померла на місці, дитину у тяжкому стані забрала швидка. Винуватець ДТП втік із місця події. Поліція оголосила його у розшук і невдовзі затримала. Правоохоронці підозрюють, що чоловік був під дією наркотиків, їхав без увімкнених фар, а пішоходи дорогу перебігали у невстановленому місці. Водієві загрожує до 8 років ув'язнення. Фура резко остановилась. Никого еще не было, ни скорой, ни милиции, никого не было. Подошел женщина. Ну, по женщине сразу понятно, что уже помощь не нужна. Видно, что женщина погибла. По фуре детский плач. Побежал туда. Водитель вышел, там помощник был или пассажир, я не знаю. Начали отъезжать, отъехали ребенок. Полностью разрублена нога. Обогнал машину и обогнал, и вот люди. А почему люди вы уехали с места аварии? Я отъехал, потому что тут стояла фура, я не мог припарковаться. Отъехал, а потом полетел, испугался. Звідки риба? У Кропивницькому влаштували рейди на ринках і в магазинах. У продавців риби перевіряли документи на товар. Інспектори кажуть, у місті масово продають браконьєрську продукцію, і покарання порушників не лякає. Олена Бринза у цьому переконалася. Карась, короб, товстолоб, амур. Цю свіжу рибу продають на ринку Кропивницького. Та чи законно? Перевіряє інспектор рибоохорони. Должні бути документи, товарно-транспортна накладна та сертифікат якості на рибу. Зараз ми перевіримо документи. Якщо все в порядку, то будуть здійснювати продаж далі. Якщо ні, то буде складено протокол. Звісно, так, да, Кіровоградська. Село Назарівка. Беруть, звісно, свіжа риба, вона тим більше ціна недорога, приємлива. У цієї реалізаторки з дозволами все гаразд, а от у наступній лавці документів на продаж свіжої риби немає. Продавчиня коментувати будь-що на камеру відмовляється. Інспектор складає адмінпротокол за фактом продажу риби без документів. Однак товар не конфісковують, хоча закон це дозволяє. В даний момент наш з Кропивницького його немає. Рибоприємні пункти знаходяться в Світловодську. Я її вилучаю і віддаю реалізатору під розписку до рішення суду. А от покупці вкрай рідко просять показати дозвіл на продаж живого товару. Позвонила сусідка, каже, риба є. Ну, а ви документи питаєте, яка це риба є? А зараз питаю. Такі рейди в Кропивницькому проводять часто і щоразу виявляють браконьєрський вилов. Лише за останні 4 місяці рибоохоронний патруль склав 2 десятки протоколів на порушників.
Риба повинна продаватися з сертифікатом якості накладної. Ми повинні знати, звідки риба. Теж браконьєри продають рибу, яку незаконно виловили. В них немає відповідних документів. Якщо ми виявляємо даний факт, составляємо протокол. За незаконний продаж риби власникам загрожує штраф від 510 до 1700 гривень. З прибутками від такої торгівлі це навіть у порівнянні не йде. Тож порушників таке покарання аж ніяк не зупиняє. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Туреччину не полишає негода. На заході країну засипало снігом. У провінціях Ризурум, Ардаган і Ерзінджан заблокований рух автотранспорту. Машини, які застрягли у пастці, визволяли за допомогою спецтехніки. Дороги до десятків населених пунктів замело. Я нагадаю, напередодні Туреччиною пронісся сильний шторм. Негода забрала життя щонайменше 6 людей. Подекуди пориви вітру сягали понад 130 кілометрів за годину. Різдвяний рекорд планують встановити цієї зими організатори святкувань у столиці. На Софійській площі обіцяють розмістити найвищий у Європі вертеп та стильну ялинку з золотими іграшками. А от масових ярмарків буде менше, щоб відвідувачі не порушували правил карантину. Як готують Київ до свят, бачила Оксана Топальська. До новорічно-різдвяних свят на Софійській площі уже встановлюють 30-метрову ялинку, а поруч із нею буде святковий вертеп, найбільший у Європі. Його прикрасять 38 біблійних персонажів. Головна ялинка країни і різдвяний вертеп становитимуть єдиний ансамбль. Велетенські фігури Марії, Йосипа з дитиною, колядників та янголів протягом 2 місяців створювали українські художники. Цього року ми вирішили присвятити святкування на Софійській площі темі, яка має назву «Благая вість», і розповісти історію створення Різдва. Тема буде прекрасно поєднуватися з ансамблем Софії. 10 кілометрів гірлянд та 20 тисяч іграшок виготовили на львівській фабриці. Ними оздоблять ялинку, наче бісером. Поруч із пам'ятником Богданові Хмельницькому залють ковзанку. Біля вертепу залишать вільний простір, щоб було зручно фотографуватися на фоні святої родини та янгелів. Класна ідея. Це буде підтримуватись однозначно. Є люди віруючі, їм це буде приємно. Я взагалі за щось нове, щось гарне, щось приємне для людей, хоч щось таке веселе буде. Традиція встановлення святкового вертепу сягає середньовіччя. Ідея належить шанованому католиками святому Францискові, поборникові незаможного способу життя та братської любові між людьми. Через любов святого до тварин у різдвяних шопках часто селять живих звірят. Християни різних конфесій на різних континентах роблять повідки яскравими із музичним оформленням та намагаються не відхилятися від єдиної стилістики. Який вигляд мають різдвяні шопки у різних країнах світу, можна побачити із цієї виставки у США. Проте у кожному вертепі проста форма ясельців, шати, що спадають до землі, та обличчя, що виражають покору та поклоніння. Навіть якщо ялинка виготовлена за сучасними технологіями, як ось ця електрична, що одного року була у Брюсселі, вертеп поруч традиційний із сіном, зорями та світлими янголами. Це завжди свято, надія якась. Майбутнє. Відкриття вертепу та святкової ялинки заплановано на 16 грудня. Вогні традиційно засвітить міський голова. Різдвяне містечко працюватиме до 16 січня. Біля головної красуні у центрі Києва можна буде розфарбувати власні золоті кулі та понести їх додому, щоби прикрасити домашню ялиночку. Оксана Тупальська, Максим Чеблін, телеканал «Інтер». Головна ялинка Нью-Йорка вже засяяла різдвяними вогнями. Святкове дерево традиційно розмістили біля Рокфеллер-центру. На церемонію прийшли сотні глядачів. Для них влаштували концерт. Гуляння тривали до самого ранку. Головну учасницю події різдвяну ялинку привезли зі штату Меріленд. Заввишки дерева майже 24 метри. Аби його прикрасити, знадобилося понад 50 тисяч світодіодів. На верхівці дерева запалили 400-кілограмову зірку, оздоблену 3 мільйонами кристалів Сваровські. Thank you.
такі у нас сьогодні новини. Гарного вам вечора, на добраніч. Побачимось.